рада анонсувати старт нового проєкту для нашого міста по стерилізаціям безпритульних собак і котів. Стерилізації будуть відбуватися фахівцями ветеринарної медицини однієї з клініки «Сміли». Всі операції буде проводитися за рахунок благодійного фонду «Happy Pup», а також за підтримки організації з Канади. Тобто для нашого міста, для нас це буде безкоштовний проєкт. Взагалі це для безпритульних тварин, але якщо людина пенсіонер, інвалід, людина малозабезпечена і має тварину, яка народжує, то, звісно, можна простерилізувати по цьому проєкту, аби здійснювати контроль над чисельністю безпритульних тварин. Адже в таких сім'ях часто народжуються тваринки, і потім тваринки становляться безпритульними, що погано сказується вже на чисельності, на популяції в самому нашому місті. Яку кількість планують простерилізувати? Кількість досить велика для нашого міста. Це не маленький проєкт. Це великий проєкт, який покликаний допомогти нам вирішити проблему на корню, скажімо так. Тож тварин буде багато простерилізовано. Наразі тільки ось був заключений договір між клінікою і фондом. Вдалося домовленості цих зробити. Тож ми сподіваємося, що скоро проєкт вже почне діяти, можливо, з наступного тижня навіть, і починається стерилізація. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Анастасія, скажіть, будь ласка, на який час розрахований проєкт? До кінця року, а потім, можливо, він буде навіть продовжений. Куди звертатися тим, хто чи на мікрорайоні знають, де безпритульні тваринки є, чи, можливо, з цих категорій, які ви перерахували, теж хто хоче звернутися? Звертатися можна до мене в месенджери за моїм номером телефону або писати мені на сторінку в Facebook. Я координую проєкт як волонтер, тож через мене йде запис, далі я записую клінікою, вже людина на якийсь час встановлений повинна привезти тваринку. Тваринку простерилізують, потім людина це забирає тваринок, її десь перетримує близько одного тижня і випускає. Тобто це прекрасна нагода для кураторів безпритульних тварин простерилізувати своїх підопічних. Цей проєкт і для котів, і для собак на рівних. Сподіваємося, що ми по максимуму пропрацюємо тих тварин, що не встигли під час здійснення минулого австрійського проєкту. Простерилізуємо їх, простерилізуємо також тварин, які знаходяться у людей малозабезпечених, які не можуть собі дозволити витратити кошти на стерилізацію. Тобто і безпритульні тварини також, які проживають біля під'їздів домів, в якихось гаражах. Тобто цей проєкт, він буде дуже такий обширний, і він по часу буде проходити декілька місяців у нас. Тож він дуже корисний для нашого міста і можна розраховувати на гарні показники по стерилізаціям. Можна порахувати, скільки у нас залишилось таких тварин? Я розумію, що їхня кількість коливається. Ви знаєте, ця кількість коливається і багато у нас ще по дворах тварин. Люди випускають своїх собак на самовигул, і ці собаки приводять цуценят, і це все по кругу таке здійснює. Я думаю, що десь 300 тварин, можливо, 300 там безпритульних собак, яких можна отак от, ну, там відловити, перевести на стерилізацію. Але оця проблема, що у нас по дворах у людей тварини плодяться, це причина того, що ми маємо на сьогоднішньому місці. Тому треба до людей звертатися і просити, будь ласка, простерилізуйте свою тварину. Ця така відговорка, що ми роздаємо цуценят, ми роздаємо кошенят, у нас там черга знайомих, які забирають цих тварин. Це все відговорка, тому що у цих кошенят народжуються свої дітки, і це по кругу ніколи не закінчується. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо, що тримаєте це питання на контролі. Постійно є рух в цьому напрямку. Дуже хочеться, щоб все ж таки ми вирішили це питання в Смілі. Такої кількості безпритульних тварин в місті не повинно бути. Це об'єктивно, це так. Тож стерилізація – це єдиний законний і економічно доцільний метод. Іншого варіанту, згідно діючого законодавства України, просто немає. Тож, будь ласка, я звертаюся до всіх людей, будь ласка, стерилізуйте своїх тварин. Стерилізуйте тварин, які знаходяться, проживають у вас на вулиці. Це можна зробити. Тож, давайте будемо свідомими і вирішувати проблему разом.